Живих учасників Другої світової війни підтримує доброчинний фонд Новинського. 93-річному ветерану Вадиму Кузовенку депутат і доброчинець Вадим Новинський подарував новеньке авто. Ветеран майже нікуди не ходить, бо даються в знаки вік та 4 поранення. От мене повезуть в ліс подишати, да, в госпіталь, в магазин. Я ж почти не хожу, мало хожу. Народ побідив. Тому що наш народ – дух побідителя. І ми побідимо всі проблеми, всі труднощі, і побідимо всіх тих, які намагаються переписати історію. Ми потомки побідителі, ми все одно побідимо. У нас ген, у нас внутрі гени побідителів. 9 мая, як вже сложилась добра традиція, провести в Києві, в центрі Києва, від метро Арсенальна, марш «Ніхто не забит, ніхто не забит». Там соберется, в прошлом году было более 60 тысяч человек.